Нова ракетна атака тепер затемна, поки в мирних оселях усі сплять і просто можуть не побачити повідомлення про повітряну тривогу. Такі нічні атаки можуть тривати і повторитися за тиждень 24 лютого, вважають в РНБО. Про безжальну м'ясорубку для ворогів під Бахмутом, зізнання ватажка вагнерівців про неможливість взяти місто у заявлені Путіним терміни і нову позначку в 140 тисяч гарантовано гарних русських. Дивіться хроніку подій 358-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Нова російська ракетна атака під прикриттям ночі. Ворог знову масово вдарив по українських містах та критичній інфраструктурі. Окупанти запустили 32 крилаті ракети. Сили української ППО знищили 16. У командуванні повітряних сил ЗСУ наголосили, що поки що не мають засобів, які збивають крилаті ракети типу Х-22. Загалом їх було випущено 12. Чи варто чекати повторення атаки вже за тиждень? Під річницю великого вторгнення в РНБО впевнені, що так, але й так само впевнені, що черговий акт агресії для агресора нічого не змінить. І коли Україна пройде всі символічні дати, які так полюбляють у Кремлі, картина війни відчутно зміниться. Секретар РНБО заявив, що вже до літа ситуація на полі бою буде геть не на користь Москви. Тож Путін може оголошувати різні числа, під які загарбники мають захопити весь український схід, чи почати самовбивчий наступ на нових напрямках. Але розуміння того, що ЗСУ за рік війни вже показали свою міць, поволі доходить і до самих загарбників. Тож екс-кухар Путіна Пригожин публічно анонсує, що у ліпшому разі вагнерівці можуть оточити Бахмут лише у березні чи квітні. Але це не точно. А ще Пригожин вкотре починає накидати на іржавий вентилятор російського генштабу. Продвижение идет не так быстро, как хотелось бы. Почему продвижение быстро не идет? Я думаю, что до Нового года уже взяли бы Бахмут, если бы не чудовищная наша военная бюрократия, скажем так, и не палки в колеса, которые суются ежедневно. Від Шойгу – палиці в колеса, від ЗСУ – автоматний свинець та важкі калібри для гарного настрою. Бійці 80-ї десантно-штурмової бригади, які за 5 кілометрів від Бахмуту тримають артилерійську позицію, кажуть, що ворог досі не зважає на колосальні втрати. Гарматне м'ясо йде хвилями, тож питання поповнення боєкомплекту нині найбільш нагальне для українських захисників. Останніми днями ворог намагається атакувати наші позиції, підходять люди, це переважно є легка піхота. Та кількість боєприпасів і запас цих боєприпасів, воно має критичне значення від того, як ми воюємо і які наші дії. Тобто, маючи певні запаси, маючи певний резерв, ми можемо на щось розраховувати і певним чином розвивати свої дії. У них багато живої сили. Вони надсилають багато особового складу. Я не думаю, що це вдала тактика, щоб і далі таким чином атакувати. Є місця, де все просто завалене їхніми тілами. Є траншеї, куди вони не просто евакуюють своїх поранених чи вбитих. Вони просто залишають їх там і посилають нових людей, хвиля за хвилею. Новий тиждень і нова позначка в перетворенні простих росіян на гарантовано гарних. Від початку великого вторгнення вже ліквідовано понад 140 тисяч окупантів. Лише минулої доби вже не побачить український контрнаступ ще майже 700 загарбників. Також знищено ще 6 танків, 10 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 3 системи протиповітряної оборони та 6 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 гелікоптер та 1 безпілотник. Який вигляд має перша тюремна армія світу? Шматок бинта та джгут з автомобільної аптечки. Це демонструють українські прикордонники, які біля Бахмуту знищили вагнерівців на позиції і одного взяли у полон. Взяли пленного Вагнера, посмотрите, какая кусок бинта, жгут. Автомобильный. Кстати, хранение, утилизация. О. Такая у него амуниция. И для примера наша аптечка.
Різниця не в аптечках, різниця у світогляді. Російські командири пропонують найманцям підірвати себе гранатою замість полону. А українці проводять тривалі переговори і дістають із полону всіх наших. Як повідомили в Офісі президента, 16 лютого вдалося повернути 100 військових та 1 цивільного. Більшість – оборонці Маріуполя, понад 60 – оборонці Азовсталі. Олексій Пасак, 5 канал.